висування кандидатів у народні депутати України від політичної партії «Народний фронт» в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів, які відбудуться 26 жовтня 2014 року. Шановні друзі, присутні тут командири або підуть по нашим мажоритарним округам, або будуть в складі команди, яка буде захищати Народний фронт і захищати Україну в багатомандатному окрузі. А зараз я би хотів представити першу десятку Народного фронту. Перший номер – це управління з унікальним для країни досвідом, який очолював Національбанк України, був міністром економіки, міністром закордонних справ, головою Верховної Ради України, один із лідерів опозиції часів диктатури, прем'єр-міністр України, який веде Україну до Європи, Арсеній Яценюк. Другий номер. Людина, яка в найскладніший час взяла на себе відповідальність як голова парламенту, виконуючий обов'язки президента, верховний головнокомандувач Збройними силами України і за сумісництвом прем'єр-міністр України Олександр Турчинов. Дякую, друзі, за підтримку, але ви знаєте, у мене є пропозиція. Я хочу запропонувати свій другий номер людині, яка надихає Україну своїм героїзмом, своєю незламністю. Справжньому патріоту України Тетяні Чернивол. Таня, Тетяна, я запрошую тебе на сцену. Коли не заперечити, я піду за Тетяною. Нема заперечень? Шановні друзі, наступний член нашої команди. Комендант Майдану, ініціатор створення і командир самооборони Майдану, секретар Ради національної безпеки і оборони України в найбільш складні часи в історії нашої держави. Андрій Парубій. Шановні друзі, п'ятий номер нашої команди – людина, яка присвятила своє життя захисту України. Бойовий командир миротворчої місії ООН в Косово, кавалер ордена Богдана Хмельницького, комбат батальйона спецпризначення «Миротворець», полковник Андрій Тетерук. Шановні друзі, зараз хочу представити людину, яка має величезний управлінський досвід, який починав свій шлях в велику політику з губернатора Харківської області. І зараз працює міністром внутрішніх справ України, один із комендантів Майдану, який зараз захищає Україну і одночасно забезпечує реформування правоохоронної системи України. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Саме під його керівництвом переможно воює Національна гвардія. Спеціальні батальйони МВС, які покрили славою військової історії нашої країни. Наступний член нашої команди – людина, яка є дуже шановним і відомим громадським активістом, журналістом, яка з 2004 року послідовно боролась за свободу слова в Україні, один із засновників журналістського руху «Стоп цензурі»,
один із засновників руху «Чесна», координатор студентського Євромайдану, член Ради Майдану, заступник, також працював секретаря Ради національної безпеки і оборони, це Вікторія Сюмар. Я хочу представити людину, яка є одним із символів української незалежності, один із ініціаторів революції студентської на граниті, один із творців Народного руху України, екс-віце-прем'єр-міністр, голова парламентського комітету В'ячеслав Кириленко. Шановні друзі, зараз я прошу вийти на сцену автора однієї з ключових реформ уряду Арсенія Яценюка. Людина, якій вдалося розробити систему боротьби з корупцією в нашій освіті, яка створила систему незалежного оцінювання знань. Один із авторів закону про вищу освіту, який запроваджує передові європейські стандарти в освітній сфері. Це Лілія Гриневич. І зараз я хочу, щоб на цю сцену вийшов комбат легендарного батальйону «Дніпр-1» Юрій Береза.